Землепорядних сіяниця, команда Земагра. Тема цього відео буде, куди розходяться землі під час війни. Це вже, як то кажуть, дійсно крик душі. Дивіться, ведемо ми групу, всі знають, наша Земагро.Інфо. Ходимо ми на всі акції, суди по розкраданню землі в Києві, в Київській області. От. Подивіться, будь ласка, подивіться, я попрошу пана Дмитра долучити до цього відео безпосередньо, скільки зараз іде судів на земельні тематики, скільки зараз земель отжимаються головами ОТГ на пользу забудовнику, скільки зараз є закритих сесій, там де люди вже опять б'ються, що вони туди не можуть пройти, в частності в моєму селі Петропавловська-Борщаговка. І цей пост туди долучимо, геть нашу статтю, попрошу пана Дмитра. Подивіться, що робиться з Трухановим островом. Подивіться, що робиться з Оболонськими островами. Подивіться, що робиться туди в сторону Вишгорода. Це всі фактажі, всі силочки на нормальні, як то кажуть, правдиві СМІ. Я всі попрошу пана Дмитра уложити, щоб ви не думали, що це сіяниця хайпиться. І як некоторі пишуть, де землі, землями ніхто не займається, які там землі, це так чос, типа, чос-причос. Який чос-причос? Ви представте хоч на минуту, суди працюють там десь після першого місяця війни, там тире-полтора, запрацювали суди, ну хай два з гаком. І кожного божого дня скільки земельних тяжб? Віддати землю комунальну, не віддати. Продати її, чи не продати забудовнику, чи кусок ліса віджати, чи кусок берега десь віджати. Скільки давніх спорів, ви представте, судів по землі. І ці суди тихенько-нишком, я хочу на що думку вашу натолкнути, тишком-нишком прийняли рішення, може, навіть за закритими дверями, через своїх адвокатів. І ото условно ви їздите, як там пословиці є, а то вже не ваше. Вам кажеться, що в ОТГ, то ж спеціально та база закрита, що то ОТГ ваше. От. Ну а наша мета землевпорядна, щоб оці всі землі, що по судам отходять, що от по цим всім муткам-круткам, щоб передали 200 та 300 військовим ЗСУ і безпосередньо Національної гвардії України. Чому? Тому що там, я ще раз повторюю, скільки хлопців полягло. Ну ті мордаті, пихаті, голови ОТГ району в області, от, і депутати наші в Києві, які сидять, вони за це не думають. Я вам руб за сто даю. І буде фактаж на цьому відео, щоб ви понімали, що Земагра команда каже правду, що вашій сім'ї бажано ще, як мене керівництво подучує, що коли ви згуртований кум-сват-брат, чи ви і жінка там з сестрою разом берете за якесь село і туди йдете за отриманням, подаєтесь через нас чи самі, то ви потім получаєте більше земель, більше пользу від тих земель. І я прошу вас добиватися свого, прошу вас не мовчати про корупцію і знати, скільки земель уже покрадено до нас. І то, що воно ще завуальовано, щоб Держгеокадастр для своїх працює, а так для простих людей вони закрили нам публічну карту. Думайте, питайте, дискутуйте, зв'язуйтесь, будемо разом, як то кажуть, вирішувати те чи інше земельне питання. Команда Земагра, дякую.